Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 19 липня у понеділок. На заході України і в Закарпатті погода порадує нас безхмарним ранком. Але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Плюс 25, плюс 28. У північних областях плюс 25. Зранку і до самого вечора небо буде приховано за хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. У південних областях плюс 35, вранці небо буде ясним, таким воно і залишиться протягом усього дня. Без опадів температура води у Чорному морі плюс 25, а в Азовському плюс 27 градусів. У східних областях плюс 35, весь день небо буде ясним і хмаринка не затьмарить його своєю присутністю. Без опадів. У центральних областях плюс 33, хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. 19 липня у Києві ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається до самого вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дощ з грозою. Плюс 23 вночі, в день плюс 31. Вітер північно-західний 3 метри на секунду. 19 липня вранці у Харкові небо буде ясним, а в день покриється хмарами, які не зникнуть до завершення дня. Без опадів. Плюс 22 вночі до 33 градусів у день. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. У Харківській області у північній частині вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. На решті частини області погода ясна і без опадів – від 20 вночі до 34 градусів у день. З минулих часів дійшла традиція сьогодні варити варення з чорної смородини. У цей день вшановується пам'ять преподобної Макрини. У народі говорили, що осінь по Макриді треба дивитися. Якщо 19 липня дощ, то і осінь буде дощовою. Макрида мокра і осінь мокра. За місячним календарем сьогодні люди роблять один на одного поганий вплив. Краще сьогодні ні з ким не знайомитися, бо спілкування буде важким. Можливо, ви потрапите під вплив або тиск свого нового знайомого. Щоб легко перенести цей день, треба економити сили. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.